Мої вітання в ефірі телеканалу «М-Студіо». Інформаційна програма «Час». В студії працює Анна Товт. Сьогодні у випуску дивіться про наступне. В очікуванні безвізу, правила перетину кордону, Україна та Угорщина, напрямки співпраці, злітна смуга, модернізація аеропорту, ласий шматок, боротьба за землю. А міст і досі аварійний, небезпечна переправа, нагородили журналістів, відзнаки працівникам ЗМІ. У день введення безвізового режиму президент України зустрінеться на Закарпатті з президентом Словаччини, повідомили у Закарпатській ОДА. Президенти двох країн у день введення безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом зустрінуться на українсько-словацькому кордоні. Окрім того, в Ужгороді Петро Порошенко зустрінеться з дітьми учасників антитерористичної операції. Тож, безвіз президент України зустріне на Закарпатті, яке межує з 4 країнами ЄС та на території якого знаходяться 12 пунктів пропуску з Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Генеральний консул Угорщини Йожеф Бугайла зустрівся з журналістами, аби розповісти про порядок перетину кордону до країн Шенгенської зони громадян України з впровадженням безвізового режиму. Зокрема, дипломат навів ряд правил, без яких українці не зможуть потрапити до Європейського Союзу, маючи на руках біометричний паспорт, та розповів про підготовку угорської сторони до вступу в дію безвізового режиму, який розпочнеться 11 червня. Про все це більш докладно у наступному сюжеті. Напередодні введення безвізового режиму для громадян України Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді докладно роз'яснило, як діятиме безвізовий режим із країнами Шенгенської зони ЄС. В першу чергу наголосили, скористатись можливістю безвізового перетину зможуть тільки ті громадяни, у яких на руках є біометричний закордонний паспорт. З 11 червня 2017 року для громадян України вводиться фактичний безвізовий режим для перетину зовнішніх шенгенських кордонів. Однак звертаємо вашу увагу на те, що без необхідної візи можуть в'їхати на територію шенгенської зони лише громадяни України, які мають біометричний закордонний паспорт, виданий Україною. Зокрема, генеральний консул наголосив, при перетині кордону прикордонні та митні органи Угорщини мають право витребувати і інші документи, які підтверджують мету поїздки. Їх дипломат рекомендує мати при собі, аби уникнути непорозумінь безпосередньо на пункті пропуску. Громадяни України, які в'їжджають на територію країни Шенгенської зони з біометричним паспортом, також мають мати відповідну суму готівкою для покриття витрат під час перебування в Шенгенській зоні. Співробітник прикордонної служби Угорщини також в усній формі спитає подорожувальника про мету поїздки. Перевірятиметься й наявність заздалегідь заброньованого місця проживання в готелі або інший вид запрошення. Якщо у вашому біометричному паспорті є діюча віза, співробітники прикордонної служби Угорщини не перевірятимуть документи, на основі яких була видана віза. Хоча так само можуть перевірити наявність необхідних коштів для перебування та спитати про мету візиту. Угорський дипломат наголосив на термінах перебування в країнах Шенгенської зони громадян України із біометричними паспортами. Звертаємо увагу на те, що стосовно громадян України і надалі діє правило, за яким вони мають право перебувати на території Шенгенської зони не більше 90 днів протягом 180. Перевищення цього терміну вважається адміністративним правопорушенням. Що ж стосується підготовки угорських пунктів пропуску до безвізового режиму, то, за словами Йожефа Бугайла, ця робота була проведена заздалегідь. Однак тільки при безпосередньому перетині кордону без віз можна буде робити висновки, наскільки ця підготовка виявилась дієвою. А в разі виявлення недоліків, прикордонні та митні служби Угорщини намагатимуться їх якнайшвидше усунути. Співробітництво України та Угорщини стало темою прес-конференції у Будапешті. Посол України в Угорщині Любов Непоп та голова державного самоврядування українців Угорщини Юрій Кравченко спілкувалися з представниками українських ЗМІ, які були на заході. Подробиці у сюжеті. 7396 українців в Угорщині. Така офіційна статистика згідно з переписом населення 2011 року. З них 60% угорські громадяни, решта на ПМЖ, але фактично набагато більше. Українці на 6-му місці серед 13 зареєстрованих нацменшин Угорщини. Державне самоврядування має таку ж структуру, як і місцеве. Це адміністрація, депутати та голова. Ми для того тут і є, щоб не була інтеграція була в суспільство угорське, а не асиміляція, щоб наші діти, особливо сімей, які
напівугорська, напівукраїнські сім'ї, щоб вони не забували, що вони є теж українцями. Для України співробітництво з Угорщиною має неабияке значення, розповіла посол України в Угорщині. Тому що сусід, тому що член Європейського Союзу, тому що член НАТО. І крім того, ще в регіональних об'єднаннях, таких як Вишеградська четвірка, теж може відігравати важливу для нас роль. Що в Угорщині, який потенціал ми для себе бачимо? Зрозуміло, це політична підтримка, перший і найбільш важливий, такий самий, як будь-який іншій країні. Для нас акцент – це підтримка протидії російській агресії, підтримка санкційної політики, підтримка політичного тиску. Говорили і про різносторонню допомогу країни-сусідки. Так, щороку в Угорщині надають медичну допомогу приблизно 20 пораненим у зоні АТО. Цього року вже 7 військових пролікувалися в угорських клініках. Також бійці проходять курс реабілітації. Крім того, щороку 700 українських дітей оздоровлюються у літніх таборах за кошти угорської сторони. Цікавий зараз ще один проект. Ми розпочали за ініціативи угорського бізнесмена збір коштів для будівництва дитячого майданчика в Волновасі. Я думаю, що це має стати ще одним таким і практичним, і символічним кроком допомоги. Аби осягнути масштаби допомоги Угорщини українцям, планують організувати виставку про людей, які нею скористалися. Обговорили і співпрацю Угорщини та України у напрямку євроінтеграції. В економічному плані з минулого року зона вільної торгівлі діє, і Угорщина, що цікаво, да, по обсягах, по торгівлі, якщо дивитися, то за минулий рік серед країн-членів ЄС Угорщина була на 5-му місці нашим торговельним партнером, займаючи 6% від усього товарообороту між Україною і Європейським Союзом. Серед іноземних інвесторів Угорщина на 7-му місці. Інфраструктура, зокрема прикордонна та транспортна, наразі пріоритетна у співробітництві між країнами. Так, угорці профінансують будівництво Берегівської об'їзної дороги. Не менш важлива і співпраця в аграрному секторі. Цього року ми організували перший українсько-угорський бізнес-форум. У квітні місяці у Кішварді він пройшов, і було дуже позитивно зустріти цю ініціативу і угорськими, і українськими бізнесменами. Крім того, що був форум, пройшла і виставка двостороння. Інтерес був з обох боків. Буквально сьогодні в Києві має відбутися підписання угоди між аграрними палатами двох країн. І це, я думаю, ще один крок в цьому напрямку. Приділили увагу і культурному аспекту співпраці України та Угорщини. Зокрема, відзначили важливу роль Закарпаття у співробітництві двох країн та формування позитивного іміджу України, зокрема, у сфері реформування євроінтеграційних прагнень та антикорупційних питань. Міністерство інфраструктури України сподівається у вересні налагодити залізничне сполучення між містами Мукачево та Дебрецен, Угорщина. Про це заявив заступник міністра інфраструктури Віктор Довгань. Після запуску поїздів до польських Перемишля й Хелма наступний проект – Мукачево-Дебрецен-Будапешт. Міністр висловив надію, що перший потяг поїде вже у вересні. За його словами, потрібно вирішити проблему нестачі локомотивів для нових потягів. Нагадаємо, «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на поїзд до польського міста Хельм у міжнародних залізничних касах. Вартість проїзду становить 203 гривні 24 копійки. Ужгородський аеропорт працює, щоправда, у штатному режимі. Є можливість приймати чартерні рейси. До того ж, наразі йде капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Після завершення робіт аеропорт зможе приймати «Боїнги 737». Подробиці у сюжеті. Уже тиждень в аеропорту кипить робота. Дорожники без вихідних розширюють злітно-посадкову смугу до 40 метрів. Кошторис робіт – 12 мільйонів. Керує процесом румунська компанія, яка і виграла тендер. Технологія, звичайно, їхня ж. Матеріали використовують спеціально для асфальтування аеропорту. І вже за декілька днів тут зможуть приземлятись літаки. Ремонти смуги плануємо закінчити у неділю. Працюємо щодня і вже встигли закласти 5 тонн асфальту. У роботі використовуємо звичайні матеріали. Єдина відмінність, як бачите, ці білі смуги – це спеціальний жорсткий матеріал, який ми ставимо між існуючою землею та новим асфальтом. Цю спеціальну технологію ми привезли з Румунії, але вона особливо важлива для асфальтування аеропорту. На час робіт понад 2 кілометри смуги закриті. А цей капітальний ремонт в основному був необхідний для продовження сертифікату аеродрому. Але після нього аеропорт зможе приймати навіть «Боїнги 737».
Злітно-посадкова смуга закрита до 10 числа включно. Якщо будуть роботи завершені скорше, ми можемо на тамом відкрити для прийому повітряних суден. Так що з 11 числа аеропорт вже працюватиме в штатному режимі. Плановий ремонт, який необхідно виконати в обов'язковому порядку, бо при невиконанні даних робіт неможливо б було продовження сертифікату аеродрома. Є ймовірність, що аеропорт згодом зможе відновити регулярні рейси сполучення Ужгород-Київ. Були розмови з міжнародними лініями України щодо відновлення регулярного сполучення з столицею, з Києвом. Також було розмови з іншими авіакомпаніями. Вони готові відновити регулярне сполучення. Йдуть перемовини щодо питання обслуговування повітряного простору над Словацькою республікою. Утім, коли саме відновлять сполучення, поки залишається питанням. Відомо тільки, що між Україною та Словаччиною тривають перемовини щодо проведення міжнародною компанією ІАС аудиту українського провайдера. Національне антикорупційне бюро підозрює Національний банк у співучасті в розтраті 12 мільярдів гривень рефінансування. Про це свідчить постанова Солом'янського райсуду Києва від 31 травня 2017 року. Слідством встановлено, що в період з 2014 по 2015 рік посадові особи Нацбанку, зловживаючи своїм службовим становищем і діючи умисно, за змовою з менеджментом кількох комерційних банків, розтратили кошти НБУ в суді. 12 мільярдів гривень. За даними детективів НАБУ, розтрата рефінансування НБУ відбулася з використанням кореспондентських рахунків комерційних банків шляхом погашення кредиторської заборгованості підконтрольних підприємств, яка виникла на підставі кредитних договорів, укладених ними з іноземними банківськими установами протягом 2011-2015 років. Місцеві бюджети за січень-травень зросли більше як на 18 мільярдів гривень у порівнянні з минулим роком. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Цитую. Фінансова децентралізація дається в знаки. За січень-травень до загального фонду місцевих бюджетів надійшло більше 72 мільярдів гривень. Темп просто фактичних надходжень ПДФО до січня-травня 2016 року становить більше 140%. В Україні триває децентралізаційний марафон, і вже сформовані успішні громади готові ділитися досвідом із новачками і тими, хто лише у процесі об'єднання. Цими днями на Львівщині пройшов семінар, на якому побували і наші журналісти. Ця тема в програмі «Історія успіху» якраз і націлена на те, щоб ті громади, ті представники громад, які зараз думають або вже на шляху об'єднання, перейняли досвід, подивилися власне на, як кажуть, попробували, задали питання і винесли з цього заходу позитивні моменти, які можуть втілювати в життя в себе в своїх громадах. Ходорівська об'єднана громада – третя по величині в Україні, та й немала за чисельністю населення – 27 тисяч осіб. Велика, а головне – самодостатня громада – основа успіху адміністративної реформи, каже голова ОТГ Коцовський Олег. Малі громади, у своїй більшості переконаний чиновник, приречені на переформування, оскільки неспроможні перебрати на себе повністю функції місцевого самоврядування. Тому при об'єднанні варто думати наперед і не лише про величину громади. Голова Ходорівської ОТГ закликав ще навіть не об'єднані громади створювати ЦНАПи, оскільки це колосальні надходження до місцевих бюджетів. До речі, делегація мала змогу відвідати такий центр і в Ходорові. За травень місяць ми надали на 547 послуг на загальну суму 44,8 тисячі гривень. Звичайно, що було задано чимало питань голові Ходорівської громади. Більшість стосувалися скорочень на сільських радах населених пунктів, що увійшли до складу ОТГ. Тут цю проблему вирішили шляхом їхнього працевлаштування на інші посади в громаді. І роботу втратили виключно ті, каже голова ОТГ, діяльність яких не була виправдана. Тобто, якщо роботу міг зробити один працівник, а в штаті її нібито виконували троє, двох звільняли. Як ми можемо тримати тих людей? Певно, що будуть незадоволення, але ми не є, я ж говорю ще раз, об'єктом працевлаштування.
Щодо медицини, то ця сфера зазнала чи не найбільшої реорганізації. В Ходорівській лікарні з'явилося 2 додаткові відділення – реанімаційне та інфекційне. Пройшло і скорочення медичного персоналу, але знову ж таки близько 70 людей в установі працювали на 0,25 ставки. І це були виправдані кроки, каже начальник фінансового відділу громади. Ми створили відділення анестезіології, от реанімацію, як Олег Теодорович говорив, і штатною чисельністю 16,5 штатних одиниць. Пункт трансфузіології – це пункт переливання крові, дитяче відділення на 10 ліжок і штатною чисельністю 10,5 штатних одиниць. І, відповідно, ми отримали економію десь, якщо говорити в грошах, то з другого півріччя ми десь фактично тільки на заробітній платі мільйон ми будемо мати економії. Присутні на заході конференцією залишились задоволені. Так як наша громада новостворена, я думаю, що можемо ще багато чого повчити, але маємо багато що й показати. Ми всі тут зібралися, щоб прийняти досвід вже у існуючих об'єднаних територіальних громадах. І як ми бачимо, ті громади, які об'єдналися, мають позитивні зміни. До речі, в ході зустрічі делегація мала змогу переконатися на власні очі у розвитку міста. Розповіли і показали закарпатцям про вирішення проблемних питань, наприклад, впорядкування ринку, який довгий час працював хаотично. Тепер тут торгові павільйони і, окрім того, відведене місце під вуличну торгівлю. Також неможливо було не звернути увагу на культурний розвиток міста. Зведено та приведено до ладу чимало пам'ятників, серед них герою Небесної Сотні Роману Точину. Більш детально про поїздку дивіться у недільній програмі «7 днів». За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один військовий загинув, 14 зазнали поранень і травм. Про це на брифінгу повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Поранення отримали 6 військовослужбовців Збройних сил України та 8 співробітників Держприкордонслужби. Підсумки призову юнаків на строкову військову службу підвело керівництво обласного військового комісаріату на Закарпатті. Власне, призовна кампанія завершилась наприкінці травня. На строкову військову службу призвано 250 чоловіків. План, який поставило вище командування, виконали на 100%, зазначив військовий комісар області полковник Богдан Череміський. Юнаків, яких призвали у навчальних центрах, готуватимуть до служби у сухопутних військах, частинах центрального підпорядкування, військово-повітряних, військово-морських сил, Національної гвардії України та Держспецтранслужби. За словами військових, призовна кампанія не завжди проходила гладко, адже чимало юнаків виїхали за кордон на заробітки. Нагадаю, цього року збільшено розмір одноразової грошової виплати строковикам. Вона становить 3200 гривень. За повідомленням військового комісара, протягом липня-серпня буде проведено додатковий призов юнаків на строкову військову службу до лав Національної гвардії України. Міністерство соціальної політики пропонує запровадити квоти для осіб передпенсійного віку. За словами міністра соцполітики Андрія Реви, відмова багатьох роботодавців брати на роботу людей передпенсійного віку є великою проблемою, яку можна вирішити запровадженням мінімальних квот для таких працівників. Рева зазначив, що органи влади мають інструментарій, щоб перевірити виконання роботодавцями цієї норми. Під час слухань деякі учасники зазначили, що однією з перешкод для пропонованого урядом підвищення мінімального страхового стажу з 25 до 35 років і можливого терміну виходу на пенсію з 60 до 65 років є небажання роботодавців брати людей передпенсійного віку на роботу. Нагадаємо, в рамках пенсійної реформи мінімальний страховий стаж для отримання пенсії в Україні буде підвищено до 25 років. Мінекології назвало 15 найбрудніших міст України. У 2016 році високий рівень забруднення атмосферного повітря спостерігався у 15 містах, серед них і обласний центр Закарпаття. У Мінприроди пояснили, що високий рівень забруднення атмосферного повітря обумовлений підвищеним вмістом специфічних шкідливих речовин. Загальний рівень забруднення атмосферного повітря в Україні у 2016 році оцінювався як високий. Нагадаємо, у світі щорічно помирає 1 700 000 дітей через забруднення навколишнього середовища. За підсумками 2016 року в Україні накопичено 12 мільярдів тонн відходів, з яких 12 мільйонів тонн – це небезпечні та отруйні речовини, які провокують рак у населення.
На найвищій горі України Говерлі сталася масштабна пожежа. Про дивний підпал на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив Володимир Мельник. За словами чоловіка, Говерла вигоріла саме із закарпатського боку на території Карпатського біосферного заповідника. Невідомо, чи це з необережності туристів, чи спеціально влаштований підпал. На Іршавщині у розпалі боротьба за землю. Ділянки, на яких люди працювали більше 20 років, почали розкуповувати. Цікаво, що ані місцевих жителів, ані міську владу ніхто не повідомив. Деталі у сюжеті. Пані Світлана обробляла кілька соток землі за Іршавою більше 20 років. З городу жила уся її сім'я. Зараз цю ділянку вже нібито викупили інші. Пішли ми на сотини весною, ми вже розробили все, що збиралися до орання. Ми приходимо, стоїть табличка, не орати, не садити, земля приватизована. Ми пішли до Степана Степановича, він каже, що садіть, він же теж, мабуть, не знав, в чому діло. Пішли ми туди, приходжу, вже коли ми поорали, все, почали садити, він прийшов поверх нашої картошки, посадив свою картошку. І все, він сказав, що то їм дали, вони вже є кадастр. Голова Іршавської ОТГ пояснив, річ у тім, що земля знаходиться поза межами населеного пункту, а це означає, що вона у підпорядкуванні не міської влади, а обласного держгеокадастру. Тому вплинути на ситуацію у цьому випадку депутати не можуть. Багато зараз землі роздається невідомим особам, в тому числі прикриваючись, як не соромно, і учасниками антитерористичної операції, забираються від людей на діло. І все це парадокс в статусі земель за межами населеного пункту. Люди знають одно, є влада, вона повинна все вирішувати. Ну а як ти будеш вирішувати, коли невідомо хто піде в область, напише заяву і йому через 2-3 дні виділяють 2-3 гектари землі? Таким чином забрали землю не тільки у пани Світлани. Майже 12 гектарів втратили більше, ніж 80 місцевих жителів. Вони працювали на цій землі близько 25 років. Тут люди, які мають пенсію 1000 гривень, 1300. І ці городи – це є велике підспор'я для нас з набережної. Ми ся від неї не відступимо. Тому що є така 119 стаття Конституції України, яка гарантує кожній людині право на землю і яка займалася більше ніж 15 років, користувалася земельною ділянкою, має право на цю земельну ділянку. Коли нам виділяли землю, сказали, що ви будете цю землю використовувати, користуватись нею, поки тут буде забудова. А як воно надалі буде? А не буде забудова, яка то забудова? Багатоповерхова, чи то буде одноповерхова? Потім буде рішатися конкретно там по ці всі справи. І тут у 2004 році, значить, люди узнають, вже так, десь по слухах, тому що почалися тут рухи, землю забирають. Степан Бобик каже, люди, які дивним чином привласнили ці землі, точно не садити картоплю, на них збираються. Усе зрозуміло, планують будуватися. Однак нещодавне об'єднання в Іршавську громаду дещо полегшує ситуацію. Ми можемо тепер говорити, що зміна цільового призначення цих земель буде йти через, скажімо, депутатів об'єднаної територіальної громади. Я думаю, що абсолютно виключено, що депутати підуть на те, щоб поміняти цільове призначення земель. І люди ще не будуть мати, і ми не маємо права впливу на ситуацію. Але і ті, хто взяв земельні ділянки, він не зможе їх використовувати для того, для чого він їх взяв. Він може просто тут садити ту же картоплю, що садять люди. А брали вони їх, повірте, не для цих. Схожа ситуація сталася і у селі Лоза, що входить до Іршавської ОТГ. Там розпродали незрозуміло кому 14 гектарів землі, яка також підпорядкована області. Всі землі, які ви бачите, зліва, справа роздані. За участок 20 років ходила, не дали ми в райкомі, ну не дали ми. А я проробила 35 їм проробила, а я робила у колгозі, копала. Удивляло, як наші діти будуть робити, кить мися до правди його не добити. Якоїся життя, якась перспектива на майбутній час. Люди переконують, боротимуться до останнього. Планують зібратися і поїхати до обласного центру, аби врешті-решт урегулювати ці земельні питання. Поїдемо в Ужгород вирішувати це питання. Бо якщо ми це в свої руки не візьмемо, це не вирішить ніхто. Тому що крім нас,
це нікому не потрібно. Як розгортатимуться події далі, про це інформуватимемо у наступних випусках новин. Зрозуміло одне – людям ця земля украй необхідна, і вони за неї боротимуться. Не буду мати чим діти годувати, я землю нікому не дам. В Ужгороді відбулись заключні громадські слухання щодо змін назв вулиць, провулків та площ міста. Спеціально створена комісія протягом декількох місяців намагалась уніфікувати найменування, які у багатьох випадках мали граматичні помилки та дублювались. Про результати роботи розкажуть і мої колеги. Проблема найменувань вулиць, провулків та площ обласного центру, в яких доволі часто зустрічались граматичні помилки або ж навіть дублювання, через що виникали юридичні труднощі при оформленні документів, намагались вирішити спеціально створена комісія при Ужгородській міській раді. Ми звернули увагу, що назви вулиць, написання назв вулиць дуже різниця. Немає уніфікованого написання. Для того, щоб, скажімо, документ був якісний, потрібно не лише його наповнення юридичне, фактичне, грамотне, але в першу чергу і граматичне, щоб воно відповідало всім правилам правопису. Згідно із чинним законодавством, результати роботи комісії були винесені на громадське обговорення. Протягом останніх двох місяців кожен охочий ужгородець мав нагоду внести свої корективи. За словами членів комісії, близько 30% назв вулиць, провулків та площ потрапили під уточнення, що привело до їх перейменування або ж зміни у зв'язку із дублюванням назв. Я би сказала, що відсотків до 30 довелося уточнювати назви вулиць. Найбільше тих, що названі на чиюсь честь, ми вирішили, що ті геоніми, які носять назву, названі на честь когось, будуть іменовані як ім'я, повне ім'я і прізвище. Ужгородцям, чиї назви вулиць так чи інакше змінилися, переоформлювати у зв'язку із цим документи, зокрема прописку в паспорті, не потрібно, зазначають члени комісії. Нові назви будуть внесені до реєстру адрес, вулиць та інших об'єктів міста, що в подальшому не призведе до проблем для самих мешканців. Їм не треба нічого робити. Просто коли вони вже будуть звертатися там по якимось правам своїм, їм буде надаватись уже довідка про таку адресу. Після громадських обговорень результати уніфікованих назв вулиць, провулків та площ міста будуть передані на розгляд сесії. В разі позитивного голосування депутатами вони вступлять в законну силу, після чого комунальні служби змінюватимуть там, де це потрібно, іменні таблички. Поліція Мукачівського району розшукує 19-річного Михайла Ленділа та 16-річну Ангеліну Довгомелю, про зникнення яких повідомили їхні рідні. 5 червня Михайло, житель села Герцівці, пішов з дому і не повернувся. Ангеліна 7 червня пішла з будинку, де разом з матір'ю гостювала у своїх рідних у селі Руське Мукачівського району. Дівчина так і не повернулась, місце знаходження її невідоме. Поліція звертається до громадян, якщо хтось володіє інформацію, яка може допомогти у пошуках, прохання повідомити до Мукачівського районного відділення поліції або на номери телефонів 102. Міст у Сваляві у аварійному стані з початку листопада 2016 року. Внаслідок паводку середина бетонної конструкції просіла і рух автівок заборонили, тож тепер, аби дістатися другого берега, водії змушені в об'їзд долати чималий кілометраж. Пішоходи ходять через аварійну переправу, але з острахом. Чи відремонтують її і коли саме, дізнавалися наші журналісти. Міст у центральній частині міста Свалява через річку Свалявка в аварійному стані. Тамтешні кажуть, його не ремонтують вже понад 9 місяців. Бетонна конструкція прогнулася під час паводку на початку листопада 2016 року. Рух автотранспорту заборонили, а люди, аби не обходити, на свій страх та ризик переходять на той бік річки через аварійний міст. Був паводок, підмило опору і просів. Нічого не робили. І не думають робити. Я кажу, обіцяно 3 роки ждуть. Об'їжджаємо через другий міст. Тут район, всі машини, весь транспорт у доїзді. Дороги погані, розбиті. Мусимо їздити, терпіти. До даного часу не ремонтують. І коли будуть ремонтувати, ще невідомо. Ще пішком можеш ходити. Але з машиною вже маленько страшно. Страшно. З коляскою, з дитиною? Так. Да. А що робити? Б'їжджати або по центру, або об'їзними вуличками.
Більше ним нема просто можливості. Незручності, як. Ну, ви би як їхали? Тут була об'їзна для грузового транспорту. Ну, а тепер мусять всіма уличками об'їжджати якісь ще дороги. У Свалявській міській раді голову не застали. Секретар на камеру відмовився коментувати, обіцяв надіслати відповідь на електронну пошту на усний запит журналістів, коли відремонтують міст, але відповіді ми так і не отримали. Проте знайшли інформацію у місцевій газеті «Вісті Свалявщини» за 3 червня 2017 року, що вартість проектно-кошторисної документації на реконструкцію моста – понад 18 мільйонів 200 тисяч гривень. І депутати звернулися до обласних чиновників, аби виділили кошти з вільних залишків обласного бюджету на відновлення переправи. Варто додати, запит обласні обранці підтримали. Та наразі невідомо, коли почнуться ремонтні роботи. Ціни на продукти харчування знову зросли. На споживчому ринку в травні у порівнянні з попереднім місяцем ціни на продукти харчування підвищилися на 2,4%. Про це повідомили у Держстатистиці. Найбільше виросла ціна на овочі та фрукти, м'ясо та м'ясопродукти, рис, хліб. Подешевшали яйця, гречані крупи та молоко. Підвищилися ціни і на алкогольні напої та тютюнові вироби. Нагадаємо, інфляція в Україні у січні-травні 2017 року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року становила 13,5%. Профспілки Закарпаття привітали працівників засобів масової інформації. За висвітлення проблем профспілкових організацій отримали відзнаки і журналісти телеканалу «М-Студіо». Подробиці у сюжеті. День журналіста минув, але свято триває. Представники ЗМІ продовжують отримувати нагороди та подяки за свою працю. Та заразом згадують цікаві моменти роботи. Степан Селманський, як головний редактор спортивної газети, за 14 років праці зізнається, що таких було багато і всіх не пригадаєш. Але найголовніше – це відповідальність за свою ж роботу. Можуть бути якісь ляпи, які проскакують повз очі. Превеликий жаль, люди не хочуть зробити різницю між критикою і брудом. Це різні речі. Чомусь дуже боляче у нас зараз приймають критику, коли говориш. Але потім десь з часом люди починають розуміти, потім вибачаються. У профспілках професійне свято почали святкувати ще напередодні Дня журналіста. Кажуть, воно одне з найважливіших. І відзначили його вже традиційним футбольним міні-турніром серед представників медіа. Ми започаткували цей турнір тоді на честь відомих у минулому гравців ужгородського «Спартака» Карла Олога та Дмитра Калинича. І, власне, тоді ми провели своє свято, відзначили на спортивних майданчиках. А голова профспілок дякує журналістам, що допомагають висвітлювати події організації та у багатьох випадках вирішувати нагальні проблеми. Якщо раніше чітко розуміли, що в нас треба щось забрати, поділити і віддати, то сьогодні вже не настільки воно таке, щоб там позабирати. Вже хочуть говорити, є якийсь певний діалог і так далі. І це знову дякуючи вам, бо ви піднімали ці питання, висвітлювали ці питання. І якби вони не були на слуху, то, напевно, з нами інакше би теж говорили. Тому я вам дуже багато за ці речі вдячний. Журналісти «М-Студіо» також отримують відзнаку за активну позицію та небайдужість до проблем профспілкової тематики. На такі події «Врожайна п'ятниця» завтра ж у часі. Дивіться. Віджили своє. Заміна водопроводу. Лікарня Довгобуд. Проблеми медицини. Проблеми та перспективи. Туристичні можливості Закарпаття. Такими були події п'ятниці. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!